Ну, сейчас подивимося, де узел кущення пшениці. Ось він знаходиться на глибині 3 см. Посів був на 5 см. Розкущилося, вже другий побіг. Ось це так? Да. Це озима пшениця на полі холдингу KSG Agro у Новопокровці. Керівник відділення Василь Гурін показує угіддя. Каже, витримає холоди озима з гарним узлом кущення, добре розвиненим коренем та 4 пагонами. Цьогоріч тут посіяли 1700 гектарів озимої пшениці. Це частково сіємо по нульовому обробітку, частично по мінімальному обробітку. Мінімальний обробіток – це ті площі, які йдуть після ріпаку. Проводимо дискування перед посівом, культивацію. Те, що по соняшнику, майже все сіємо по нулю. Аби виростити гарний врожай, неабияке значення має техніка. Фермер може завжди підібрати її для якісної обробки землі. Треба обробити поле, спахати, потім закультивувати, посіяти комплексом. Потім оприскування, підкормка, удобрення, і все, і з осінню скосом, отримаємо хороший урожай. За словами директора Інституту зернових культур Владислава Черчилля, у регіоні за останні роки врожай збільшився. За його спостереженнями, цьому сприяють як родючі ґрунти, так і погодні умови. Ті зміни кліматичні, які ми спостерігаємо, вони позитивно впливають саме на врожайність озимої пшениці, тому що в нас зими стали м'які, пшениця вже практично не вимерзає. Якщо раніше ми десь приблизно на 30% території пересівали, і дуже часто було таке, що приводило до того, що зиміну пересіваємо, то на сьогоднішній день це практично вже рідке явище. У Дніпропетровській області засіяли майже 500 тисяч гектарів озимих. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».